Рік Великої війни – рік тотальної поразки російської пропаганди в Україні. За 12 місяців росіяни розгубили рештки прихильників і втратили можливості завойовувати нових. Вітання! Мене звати Марія Сагайдак, а це справді влог Центру стратегічних комунікацій. Сьогодні ми розкажемо про те, як російські агітатори програвали український інформаційний простір. Але спершу підпишіться на наш канал, щоб не пропустити важливий контент про російську дезінформацію. До початку повномасштабного вторгнення росіяни мали неабиякі ілюзії щодо настроїв українців. Спецслужби та пропагандисти переконали Кремль і обивателів, що в Україні їм будуть раді. Основою таких переконань, з одного боку, був міф про єдиний народ. Були великороси, білоруси і малоруси. Потім під воздействием внешніх факторів, а потім ще більшовики внесли свою лепту, значить, у нас почали якби розділяти єдиний русський народ. З іншого ж боку, Росії здавалося, що вона здобула потужний вплив на думки та переживання українців, тож може змусити всіх прийняти окупацію і змиритися із поразкою у майбутній війні. На що спиралася така впевненість? Кум Путіна Віктор Медведчук побудував в Україні потужну медіа-імперію з телеканалів, сайтів, телеграм-каналів. Там цілодобово різні псевдоексперти та проросійські політики просували кремлівські наративи. Тож Москва могла припустити, що за декілька років достатньо промила мізки українцям і можна переходити до дій. Росія навіть використовувала тут свою мережу церков та культурних організацій, щоб вони поширювали антиукраїнську літературу та наративи російської пропаганди. І те, що зробило СБУ, те, що зробили ті люди, то смертний гріх. Популярність російської масової культури в Україні теж схиляла російське керівництво до думки про один народ. Любов українців до російських серіалів та попси і рейтинги російських блогерів серед української аудиторії посилювали цю думку. Всі вони були потужними інструментами російської пропаганди до 24 лютого 2022 року. А яке виправдання війні та картину майбутнього запропонував українцям Путін в перший день вторгнення? Він розпочав із повторення міфів про один народ, а також із брехні про мотиви своїх дій. Намагався виставити себе визволителем українського народу, ігноруючи те, що влада в Україні обирається на вільних виборах, він говорив про правління олігархів. Маючи намір захопити всю Україну, брехав про те, що окупація не входить у плани. А ще намагався підбурити українських військових до зради. Ще раз обращаюсь к воєнослужащим Вооружених сил України. Беріть власть в свої руки. Похоже, нам з вами буде легше договоритися, чим з цією шайкою наркоманів і неонацистів. Паралельно російська пропаганда намагалася деморалізувати українців та посіяти паніку. В хід пішла брехня про висадку десанту в Маріуполі та Одесі, перебільшення щодо втрат української авіації та ППО, смішні з позиції сьогодення прогнози про захоплення Київ за 3 дні, жалюгідно зроблений фейк про заклик президента України складати зброю. День за днем до росіян доходило розуміння, що нав'язати українцям свою картину світу у них не вийде. По-перше, виявилося, що росіян тут ніхто не чекав. По-друге, навіть проросійські налаштовані громадяни швидко змінили свої погляди після початку агресії. Виявилося, що росіянам немає чого запропонувати українцям, окрім хіба ностальгії за Совком. До того ж, фактично зникла і можливість зомбувати українців. Проросійські медіа зникли, а до російських закрили доступ. Тож з весни 2022 року українці та українки стали більш стійкими до російської пропаганди і дезінформації. Ко мне, к нашим с Виктором детям прийшов этот чорний день. Я очень боюсь за жизнь Виктора. Тому росіяни відмовилися від ідеї змусити українців полюбити себе, а зосередилися на тому, щоб підривати можливості української нації чинити опір. Росіяни намагалися дискредитувати мобілізацію до війська, пробували розбурхати конфлікти місцевих українців та тих, хто був змушений тікати від війни.
Також робили вкиди про майбутні великі наступи, зокрема з Білорусі. А після початку обстрілів енергетичної інфраструктури намагалися спровокувати протести проти відключень світла. Сьогодні можна стверджувати, що Росія добила рештки свого впливу на інформаційний простір України. Дії Путіна призвели до зворотнього, ніж він очікував. Українці не те, що не вірять в міф про єдиний народ, а докладають всіх зусиль, щоб зруйнувати його остаточно. Багато хто свідомо перейшов на українську мову. Відмовився від російського кіно, музики, літератури, які так чи інакше просували імперські наративи. Натомість виникло багато найрізноманітнішого україномовного контенту. Якщо українці і читають російські джерела, то сприймають їх як ворожі. Росіяни фактично самі запустили процес деколонізації і дерусифікації українського інформаційного простору. Тож за рік повномасштабного вторгнення українці не просто вистояли в інформаційному протистоянні з Росією, вони стали сильнішими. Українці ще ніколи так сильно не відчували себе єдиною спільнотою. Ще ніколи усвідомлення прірви між українцями та росіянами не було таким чітким. Багато хто знайшов для себе українську відповідь про минуле, а не ту, яку хотів нав'язати Путін. А головне, бачення майбутнього українців зовсім не те, яке ще рік тому намагався намалювати Кремль. Втім, головна боротьба ще попереду, а підступний ворог буде намагатися використовувати наші слабкості, діючи не напряму, а гібридно. Ми будемо викривати всі ці спроби, тож підписуйтесь на нас, щоб завжди знати, як воно справді.